Школа номер 66. Замість уроків школярі зібрались на подвір'ї. У дітей в руках кульки. Їх розважають аніматори. У малечі сьогодні свято. Для них на подвір'ї школи відкривають новий спортивний майданчик. Після урочистостей діти одразу біжать до тренажерів, щоб скоріше випробувати їх. Діляться своїми враженнями від нового обладнання. Мені дуже подобається, тому що вона дуже зручна і... Коли бігаєш, можна збросити кількість ваги. Поки одні бігають на доріжці, інші випробовують себе на силу. Я зараз треную руки, щоб бути сильною. Для того, щоб встановити такий майданчик, школа взяла участь у проєкті «Ми – це місто», після чого виграли грант на 45 тисяч гривень. Тоді вирішили витратити кошти на спортмайданчик. Это школа с 53-го года постройки. Вот я уже 20 лет здесь проработал. Никаких не было, в общем-то, вложений в развитие инфраструктуры спортивного нашего спортплощадки. И вот благодаря вот за последние 2 года, ну, это приятно мне как директору осознавать, ну, наша школа преобразилась. На цьому оновлення не закінчується. Школа й надалі планує брати участь у різних проєктах, аби зробити все для комфортного навчання дітям. Карина Рибачонок, Дмитро Пришелець, телеканал Z.